Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Його ролі завжди виразні, а образи глибокі. Він може зіграти будь-кого. Сьогодні у нашій студії народний артист України Віктор Гунькін. Дякуємо, що прийшли. І будемо спілкуватися, взагалі говорити про те, що ви можете донести глядачеві. Наскільки це важливо зараз відчути вашу емоцію, те, що ви хочете передати. Отож, якраз найближчими днями, ось якраз цю п'ятницю, буде вистава з вашою участю. Це головна роль, роль баби Прісі. І якраз ми і про це поговоримо. Як це перевтілитися у жінку, передати такі глибокі почуття? Розкажіть про це, будь ласка, пане. Дякую, що запросили, по-перше. Дуже радий бути в цій студії. Я не перший раз і сподіваюся, що не останній. Ну і відносно своїх ролей. Цю п'ятницю дійсно буде знакова для мене вистава на початку, наприкінці Павла Ар'є. І там я виконую роль баби Прісі. Це надто емоційна, надто складна роль. Ну і вона мені дуже близька до серця, до душі. І глядач, який дивиться цю виставу, я так бачу, що їм теж дуже подобається. І вони виходять настільки вражені, настільки емоційно схвильовані після цієї вистави. І після кожної вистави дякують, емоційно обіймають. І мені здається, що заради таких моментів у моєму житті, ну, власне, вартує і жити. Тому що я цю виставу і цю роль кожного разу граю як останню. Тому що їй 85, я недалеко від неї відійшов, тому життя таке складне. Не знаю, буде п'єса, вистава ця йти ще. Чи може баба Прісі помре, чи може я помру, але треба, щоб кожна вистава, яка на сцені нашого театру іде, то повинна бути і виконана з честю, активно, красиво, емоційно, і передати ту сценічну правду, яка закладена і автором у своїй п'єсі, і режисером Артуром Опрятним, який поставив цю п'єсу. Ця п'єса кочує вже двічі. Тобто вона йшла в театрі Шевченка під назвою «Зона» і в Драмікомі під назвою «На початку, наприкінці». Але вони зовсім різні, хоча баба Пріся одна і всі ті образи одні й ті ж, але вона зовсім інша по рішенню, по емоційному сприйняттю. Тобто я дуже хотів би, щоб той, хто не встиг іще переглянути цю виставу, був у нас на виставі 29 о 18, це п'ятниця, 29 вересня. О 18 годині. Ми зараз бачимо світлини, які характеризують вас як актора. І тут є жіночі ролі, чоловічі ролі, і досить виразні. Завжди ви інший. Ви як актор і як людина вмієте перевтілюватися в зовсім інших, а от, ну, от не таких персонажів, які, як, наприклад, тут баба Пріся одна, так, а там інший персонаж, чоловік, наприклад, зовсім інший. Як вам вдається настільки бути різним? Знаєте, ну, справа тому, що це і моя є професія – перевтілюватися. Актор повинен перевтілюватися. Актор повинен із вистави в вистави бути різний, тому що різні образи, різне рішення, різне сприйняття, тому її образи повинні бути різні. Так же не цікаво, якщо з кожної вистави тільки передягаєш одяг, інший текст, а людина та ж сама. Тобто це не дуже буде цікаво для глядача. І для мене, як актора, який працює над образом, теж не буде цікаво. Але ж часто так буває, що ми дивимося, наприклад, на актора і впізнаємо його, і вже до нього приліпилася його вже роль, наприклад, по життю. І вже всі розуміють, що ну, от він такий, він може грати так. А у вас як і комедійні, так і такі дуже глибокі ролі виходять однаково добре. Чому ви даєте перевагу? Які ролі ближчі для вас? І що вам краще грати?
Ну, знаєте, якби мої ролі були мною обліплені, я взагалі не люблю там приєднуватись до якоїсь певної ролі. Мені всі ролі, які у мене є, вони мені цікаві, і я намагаюся робити це по совісті, так як треба, професійно. Але якби я обліпив себе своїми ролями, то і мене б не було б видно взагалі, як Гунькіна. Тому я не віддаю перевагу, чи то драматична, чи то комічна роль. Я виконую всі ті ролі, які мені доручають. Останнім часом це відбувається нечасто. Ну, напевно, думають, що я віковий, напевно, не вірять в мої творчі сили, але я щасливий. Знаєте, щастя, коли світиться людина зсередини, коли в очах щастя, то якщо в мене є якісь вороги, то вони зрозуміють, що вони невірно роблять, що вони на вірному шляху, тому що всіх ворогів я не вбиваю там якимись словами, якимись діями. А я ворогів вбиваю своїм щастям. Угу. Ну, це дуже така непогана позиція життєва, пане Вікторе. Я думаю, що вона вам допомагала впоратися в різні моменти творчого життя, адже це справді мистецтво складне. І кожна людина, яка пірнула трохи, вона розуміє, що тут можуть бути злети і падіння. І це нормально, і це добре, і так це життя. Привітайтесь, будь ласка, нашим фрешем, пане Вікторе. Дякую, дякую. Хотіла ще запитати з приводу Баби Прісі. Це якраз той найближчий, найближча ваша роль, найближчий спектакль, який буде. Хто став прототипом? Кого ви уявляєте? І хто для вас та людина, яку ви граєте? Ви знаєте, якщо те, що написав автор Павло Ар'є в своїй п'єсі, ну, він бачив якусь дійсно бабу Прісю, але, може, не бабу Прісю, так він назвав, але він бачив насправді ту бабусю, яка була в зоні Чорнобильської зони під час реактору, коли зірвався. От. Я не знаю, яку він бабусю бачив. Я не знаю, яку я бабусю мав на увазі, але то такий збірний образ. Я дуже перед тим багато дивився на бабусів. Я йшов і дивився просто. Я так дійсно не дуже часто буваю на вулиці і не ходжу там, щоб споглядати. Але в той момент мені треба було, і я споглядав. Я старався йти за будь-якою бабусею. Бачу такого віку бабусю. Я йду, споглядаю, я дивлюся, який в неї рух, як вона ходить, як вона повертається, як вона присідає, як вона сідає, як вона говорить, як вона дивиться. Тобто, ну, це була робота така складна. І то зібрав із усіх бабусів, яких я бачив десь за півроку. От, і я туди вклав всі ті якості бабусі, але то бабуся Грім така. А Грим, хто вам наносить грим? Є спеціалісти, які цим займаються? Чи, можливо, ви можете додати самостійно ті риси, які повинні бути? Ну, працює гример, звісно. Я гримую навіть руки, там ці жили, там все-все-все на руках, все гримую руки навіть. Ну і гример працює, і я теж працюю сам. Я дуже добре володію гримом, так що я деякі такі маски на своєму обличчі роблю сам. Угу. А що потрібно підкреслити, якщо це така роль, ось такої вікової бабусі, яка багато чого пережила? У вашому образі видно все. У неї на обличчі вимальовуються оті очі глибокі, які стільки всього бачили, зморшки. Вона навіть дивиться якось особливо. Так. Тобто це все потрібно було пропрацювати до дрібниць. Ну, то, може, не стільки грим, все-таки грим доповнює. Так. Але якщо актор буде пустий, якщо він не буде наповнений тими емоціями і на даний момент тими, що мотивами, які наповнив автор в цій п'єсі і задав режисер, і відчув сам актор, то який би грим не наніс актор і або йому нанесли, то не можна передати ту глибину
душевних почуттів, які є на даний момент в цій п'єсі, у мого образу Баби Прісі. Так, комічні ролі у вас теж особливі, тому що ви там зовсім інша людина, ви такий задоволений життям, ви щасливий, ви несете щось в цей світ легке таке. І я завжди дивувалася, як може одна людина перетворюватися тут, він такий сповнений почуттів, переживань, і все це в нього є, а тут він їх десь втрачає, ті почуття, і стає іншим. Та ні, не втрачає, він залишає. Справа в тому, що не обов'язково ж бути веселим по життю і грати ролі веселі. Буває таке, що на душі, на серці так погано, так гидко, але в тебе сьогодні вистава комедія, і ти граєш сьогодні тітоньку Чарлі, як я декілька років тому грав в Національному театрі Шевченка цю роль. Яка вона, ця тітонька? Ну, це ж переодягнутий студент в тітоньку, і він комедійний, він шухерний, він веселий, він співочий, він танцює, він співає, він запалює все, він робить інтригу. Ну, там в мене були каблуки 12 сантиметрів. Ви ходили до того на підборах? Я ходив на тих підборах 12-сантиметрових і танцював на столі танок. Там сукня дуже була така широка і тяжка, і перука, і все. Мені дуже подобалась та роль. І глядачеві теж я так для себе зробив, без такої особливої скромності. Скажу, що дійсно глядачеві дуже подобалось, тому що в кінці були шалені оплески, посмішки. І глядач виходив з зали задоволений, щасливий. А ви ходили вдома на підборах? Як ви тренувалися? Ні, я не ходив вдома на підборах. Я одягав перед... Приходив хвилин за 40-45 до репетиції, одягав ті підбори і тягав їх по коридору, туди-сюди, туди-сюди, перший... 12 сантиметрів, це тільки уявити можна, це височення. Всі дивувалися, але я навчився. Всі дивувалися, як же ж я, чоловік, і міг ходити на таких підборах. Але я протягом десь... Два місяці я ходив на підборах кожного ранку, приходячи на репетицію, я одягав їх і ходив по коридору. Там дещо колись нога там заломилася, не дуже повільно, не дуже швидко, повільно ходив, а потім набирав. І все. Вийшло. І почали танцювати на підборах. І почав танцювати, і почав ще як піднімати ноги, ще на одній нозі, ще стояв на тих підборах. Одним словом, цирк. Пане Вікторе, ви себе взагалі готуєте до будь-яких випробувань. Коли з'являється нова роль і вам потрібно щось зробити для того, щоб стати іншим, як ви готуєте себе? Ну, знаєте, як в мене з'явиться роль, тому що в цьому сезоні мені здається, що не планується нічого в мене. От, і мої вдячні глядачі, може, в цьому сезоні з нового мого нічого не побачать, тому що немає зараз на мене ролі, на жаль. От, а може, на щастя, не знаю. Це не мені вирішувати, це вирішувати керівництву, головному режисеру, директору. Всі люди, які до цього причетні, то вони... От. Але якщо з'явиться роль, я знайду, як працювати, я вмію працювати, і якщо з'явиться роль, я зможу. Але ж із того репертуару, який вже є у вас, то є ті спектаклі, які будуть все ж цього року, так. І люди зможуть побачити. Звичайно, що хочеться кожного сезону, щоб декілька було навіть нових, але ж не завжди є така змога, мабуть, так? Тобто і старі теж можуть себе виправдовувати, і вони будуть актуальними. От, наприклад, такі роботи, там, де ми бачимо Бабу Прісю у вашому випадку. Ну, в мене Баба Пріся є, в мене є щоденник негідника, в мене є лісова пісня. У мене є спальня Сальвадора. Ми бачили, до речі, в цьому театрі в сезоні за рік. Це мені вже ці є вистави. Але хотілося б, щоб і нові були. Ну, я думаю, що
все, що не робиться, все робиться на краще. Ви настільки відчуваєте в собі сили, що вам хотілося б зіграти і грати більше і більше. На яку би роль ви погодилися? На будь-яку головну. Пане Вікторе, ну це справді гідна відповідь, тому що, ну а як інакше, так, треба про це думати і все з'явиться. Ну, справа в тому, що мене ж вже за мої 54 роки служінню театру, то ну, не дуже здивуєш якоюсь такою ролі, яка... Посередня вас ну, не влаштує. Посередня, не то посередня, немає посередньої ролі, немає поганих ролей, є погані артисти. Це ж всім відомо ця поговірка, всі це знають. Але ж хотілося, щоб витрачаючи здоров'я, витрачаючи час, щоб вона була актуальна, щоб вона була... респектабельно, щоб вона була і відгуку глядача мала. Звичайно, а ось із тих ролей, із тих вже поставлених вами, ви додаєте сучасного чогось, яке би відгукувалося, наприклад, з подіями, які зараз відбуваються в Україні? Чи, можливо, треба змінювати дещо у поведінці своїй, ну, знаєте, навіть якщо це головний герой? Знаєте, Баба Прісі, воно пов'язане все. Там сказано, наша земля, це ж матінка рідна, не можна землі своїй цуратись. От так, там призив до того, щоб любити землю, і воно перекликається з сьогоднішніми подіями. А відносно подій, то я займаюся там волонтерством. От я хочу, наприклад, зараз започаткувати перерахування в фонд військових людей, які захищають нас, всіх театральних митців, то хочу звернутися до театральної спільноти, до всіх артистів, режисерів, художників, декораторів, бутафорів, всіх, хто має і причетний до театрального мистецтва, перераховувати якісь кошти тим людям, які захищають нас, які дають змогу працювати нам, ставити нові вистави, виходити з виставами до глядачей, говорити їм про добре, вічне, прекрасне, а може не прекрасне і не про вічне, але просто говорити і працювати, і спати спокійно. Заради тих людей, які відкривають свої кав'ярні, безкоштовно годуючи наших воїнів, відкривають свої майстерні, які ремонтують машини для військових. Це друге. І близько 150 тонн гуманітарної допомоги було відправлено тими волонтерами на бойові, там, де проходять бойові дії, хлопцям на передок і в ті місця, де потребують цього наші хлопці, які захищають нас. То в Фейсбуці буде мій допис, там буде виставлений рахунок. Сподіваюся, що після мого виступу сьогодні, де там буде виставлено, я думаю, що там буде теж рахунок. Сподіваюся на те і завчасно дякую і телеканалу «Відкритому», і всім-всім-всім, що допомагають, теж вносять свою частинку в перемогу і в мир на нашій Україні, на нашій землі. Віктор Гунькін, народний артист України, сьогодні був в нашій студії. Дякуємо вам, дякуємо, що ви долучаєтесь до волонтерської діяльності і за вашу таку віддану роботу, віддану. Ви віддаєтесь глядачеві і не шкодуєте себе. Ви розповідали, що так довго відходите потім від кожної ролі, особливо від таких складних ролей, які будуть вже цієї п'ятниці. Отож, цієї п'ятниці о 18:00 можна буде прийти в театр. Так, сподіваюся, що прийдуть і багато. І люди подивляться на цю виставу, на цю героїню, яка справді доносить багато різних, але дуже вічних і важливих речей, які нам всім зараз потрібні. Знаєте, не агітую, але дійсно, вони вийдуть після цієї вистави вражені, наповнені, ще такі переповнені емоціями. То бажаю гарного перегляду. Дякуємо вам. А вам гарного виступу і щоб ця роль далася вам легко, від душі, як ви завжди це робите. Дякую, запрошую вас на виставу. Дякую вам дуже, а ми зустрінемося за декілька хвилин.